работу. Добрий день. Це помічник Ігоря Масійчука, народного депутата. Це представники батальйону, з вами прийшли познайомитися. Люди наші уклали договір. Ми на законних підставах розмістили людей, вони там займаються спортом, готуються, ми звідси готуємо відправку зараз на Артемовську передову. Ви сьогодні вимикаєте їм світло. Ви знайомі з цим наказом? Ну це просто це офіційно, а з моральної точки зору ви поступили просто як ворог. Я вам скажу, на кого ви працюєте? Зараз дзвоніть своєму, хто там відповідає за електроенергію, і хай негайно викликаєте електроенергію. Зараз дзвоніть при мені. Ви знаєте, я услышу всі вопроси, і потім будемо самі. Почекайте, ось це наказ. Підписаний. Я перший раз бачу цей наказ. Перший раз це не я підписував. Это ви предыдущий, правильно? Ну, я цього це не кажу. Ви 3 місяці працюєте, це не каз бачу. Я розумію, ви 3 місяці працюєте, ви не знаєте взагалі, що робиться у вас на зоні. Що знаходиться в пустому помісті, знаєте, у мене пустих поміщень? Ви дзвоните или нет? Давайте ви мені розкажете, хто там буде знаходитися. От я, мені просто там, приятно, там, що там відбувається. Там 3 місяці вже знаходиться батальйон. А ви за 3 місяці не знаєте, що у вас на підприємстві знаходиться батальйон, де тренується. Но время посещения спортивної секції в обідній перерив, там, плавання, у вас время на это есть. От то, що ви зараз робите, це буде публічно освещено в пресі, на телевиденні. О том, що ви виключили світ, ви не прийшли, не узнали даже, не сказали, там, може, там треба заплатити чи щось ще. Могли би самі заплатити, хоч щось чим-то допомогти на війну. Ви просто подло взяли і виключили світ людям, які зараз готуються виїхати на війну. Це преступлення, це предательство і зрада, коли ми несемо потери. Ви лично не то, що нічим не допомагаєте, ви вредите. А вредителя, я вам скажу, що зроблять, садять в тюрму. Познайомтесь, я буду знати. Це подло. Я буду знати. А що ви зробили позитивно? Пока идем, интересно. Так вы же только что казалось, что вы ничего не знаете. Я не знаю, кто тут находится в этом зале и кто чем занимается. В этом зале тренируется батальон. А кто? А что, батальоне? Свята Мария, как вы не могли не побачить? Нет, этого не бачу. Да, есть такой батальон. Я бывший командир батальона Свята Мария, я все вопросы компетентен решать. Вот человек старший. Я вам сейчас дам свою визитку. Сказать. Позвоните сейчас человеку, чтобы мы решили вопрос электроэнергии. Давайте, наверное, я с вами познакомился. Давайте вы мне расскажете свой график, как вы тут занимаетесь, по каким дням, в какое время. Они здесь живем. Круглосуточно занимаются. Круглосуточно находимся, понимаете? Мы не приходим по графику. Идет ротация. Одни уезжают в АТО, вторые возвращаются. Они здесь тренируются, постоянно идет подготовка. Я надеюсь, вы не против того, что... Одна группа уезжает, другая группа приезжает. Мы со всех регионов Украины, понимаете, мы не приходим сюда на пару часов. Мы разобрали ситуацию. Нет, я наконец-то понимаю, кто почему находится в этом зале. Ну все, ребята, я с вами познакомился. Давайте как-нибудь еще, или вы... Ну, я, наверное, к вам еще зайду. Сегодня были на предприятии військовому, яке мало бы постачать військовому техніку в зону АТО. На жаль, керівництвом оборонпрому поставлена абсолютно некомпетентна людина, як і попередньо до цього погребняк Олег Леонтійович, який фактично доводить до банкрутства підприємства. І крім того, ми сьогодні фактично вирішували питання допомоги бійцям АТО, щоб їм вмикнули електроенергію. Таке банальне питання, яке потребує участі народного депутата, помічників, преси, тому що сам директор не в змозі вирішити це питання, він не знає, що тут люди на спортивній базі тренуються, підходять підготовку, і сьогодні просто взяли, виключили електроенергію людям, які фактично завтра поїдуть захищати нашу країну. Крім того, що не виконує свої службові зобов'язання для того, щоб країна мала захист і для того, щоб ми мали цю всю техніку. Він і просто ставить палки в коліса. Це неприпустимо, і з такими людьми ми будемо боротися. І Олег Леонтійович, я хотів би побачити на допиті прокуратури, на комітеті профільному Верховній Раді, і що там буде говорити його керівник Сергій Пінькас, який сюди його привів і за руку поставив.